департамент будівництва, містобудування і архітектури та житлово-комунального господарства Полтавської обласної державної адміністрації визначено заявником 5 проєктів регіонального розвитку. Реконструкція Полтавського обласного клінічного кардіологічного диспансеру по вулиці Макаренка 1А-1Б в місті Полтава, корпус інтервенційної кардіології та реабілітації. Друге, будівництво центру надання послуг в місті Полтава. Третє, нове будівництво шкільного спортивного залу Ромеданівської загальноосвітної школи 1-2 ступеня по вулиці Шевченка 5 в селищі міського типу Ромедан Миргородського району Полтавської області. Четверте, реконструкція спортивного залу з добудовою побутових приміщень Демидівської ЗОШ 1-3 ступеня Решетілівського району Ради село Демидівка вулиця Перемоги 118 Решетілівського району Полтавської області. І п'яте, капітальний ремонт термомодернізації об'єктів будівлі ліцею майбутнього у Хмельницькій територіальній громаді на Полтавщині по вулиці Центральній 64. Всі зазначені проєкти фінансувалися в 2018 році за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. Та враховуючи масштабність і соціальну значимість для області перехідних проєктів 2018 року, членами регіональної комісії було прийнято рішення спрямувати кошти ДФРР у 2019 році в повному обсязі на виконання робіт в перехідних проєктах. Загальний обсяг фінансування в 2019 році показаних проєктах з державного бюджету складає 165 мільйонів 687 тисяч.